У Відні масові акції проти заборони носити головні обори, які закривають обличчя. Австрійці вийшли на вулиці в масках, клоунів і балаклавах, аби висміяти новий закон. Вони бігали та водили хороводи. Я нагадаю, вчора в країні почала діяти заборона на традиційні мусульманські бурки та нікаби. Нове правило також обмежує носіння медичних і клоунських масок, балаклав і респіраторів. Їх можна надягати лише під час карнавалів і за рекомендацією лікаря. Я не думаю, що це правильно, коли хтось тобі каже, що ти маєш одягати. Багато жінок не звикли до іншого стилю. Вони не зможуть не носити хустки, а ця заборона може взагалі тримати їх вдома. Я думаю, що кожна щира мусульманка нічого не змінюватиме, а просто ізолюється від інших людей.